Хліб є одним із найпопулярніших продуктів у світі. Українці ж споживають його до 350 тисяч тонн у рік. І, звісно ж, він неможливий без найважливішого інгредієнта. Думаю, всі знають, що хліб випікають із борошна. Але далеко не кожен уявляє, як виготовляється саме борошно. Тому для цього ми відправляємось на підприємство «Вілія». Дата заснування – 27 червня 2001 року. Локація – Волинь, Рівне, Львів. Галузь – агровиробництво. Форма власності – товариство з обмеженою відповідальністю. Виробничі площі – більше 40 тисяч гектарів. Виробництво – повний цикл. Кількість працівників – 1200. Шлях борошна до нашого столу розпочинається із поля, а точніше, із посівної кампанії. Це перший і чи не найважливіший етап вирощування пшениці. Як кажуть в компанії, головне – не забути посіяти. Від того, наскільки якісний посів, залежатиме, якими будуть перші сходи пшениці. У компанії «Вілія» використовують насіння власного виробництва, адже мають свій насіннєвий завод. Як бачимо, воно уже оброблене спецзахистом від хвороб та шкідників і готове до висівання. Ми купуємо еліти, супереліти в насіннєвих компаній. Зазвичай це німецького, чеського або французького походження. Пізніше в себе їх розмножуємо і виробляємо насіння для власних потреб і також частину для реалізації. Використовуємо десь 800 тонн насіння для власного виробництва і десь район 1000-1500 на реалізацію. На полі нічого не відбувається без контролю агронома, адже саме він розраховує, де, як та в які терміни слід засівати поле, аби пшениця зійшла рясно та рівномірно. Тут ми бачимо, що глибина посіву приблизно 2 см, тобто зараз це ідеально для посіву пшениці. Агроном повинен контролювати глибину і на горбі, і на схилі, і в долині, оскільки там може бути різний гранулометричний склад ґрунту, там глибина може дещо відрізнятися. Відповідальність за сівбу на механізаторах. Кажуть, на якісну роботу впливають не тільки розрахунки та команди агронома. Для того, щоб якісно посіяти, то відношення навіть впливає керівників на механізатори. Коли все злагоджено, все співпадає, і тоді процес йде ідеально. Комунікація із колективом відіграє важливу роль, адже більшість робочого часу механізатор проводить у машині сам. Ми можемо розмінатися, здоровкатися цілий день, їздити. Так веселіше, якось розрадка якась є. Як я змалку хотів робити трактористом, і так працюю вже всі коліт. Я 19 літ на тракторах, спочатку були наші, вітчизняні, так якби. Металом. І так, часом перейшов на «Вілію» і так, і вже й на «Джон Дірах». Задоволені у компанії не лише сівалками, а й іншою сучасною технікою. Механізатори кажуть, людський фактор мінімізований. Вже зараз легше працювати і комфорт. Вже кабіна шумоізольована, кондиціонер є, музика грає, тепло. Ну, в общем, працювати легко, добре. Керувати легше, як простим легковим автомобілем. Обзорність хороша. Керує, можна сказати, сам трактор, ти тільки дивишся, щоб все було добре. Такий величезний апарат відповідає за оприскування поля, а отже за захист майбутнього колосся від шкідників. Поля обробляють після посівної кампанії. Класичною наземною технікою компанія не обмежується, бо має спеціальні дрони для обробки полів.
Літо для аграріїв – найвідповідальніша пора. Час збирати врожай. Наші предки пшеницю збирали вручну за допомогою серпів. Сьогодні ж це робить велетенська інноваційна техніка. До речі, сучасний комбайн за 5 секунд збирає стільки зерна пшениці, скільки вистачає для випікання 35 буханок хліба. Найбільше я молотив 53 гектари за день. Бувало і по 20, то вже залежить, яка культура, скільки можна, і щоб все дивляться агрономи, щоб втрат ззаді не було. Скажуть нам скорость, ми з такої скорості ходимо вже. Я вже на комбайнах більше 30 років. Вже на багато моделях, яких робив, і на малих, і на великих, і з ниви починав, навіть на колосі перші рази, бо батько теж комбайнер, так якось повелося. Стільки я на яких працював, то це мені найбільше подобається. Скажіть, чи важко вам працювати? Я розумію, що комфортно, круто, сучасна техніка, але такі габарити, я просто мені важко це уявити. Я вам скажу, тут не відчуваєш тих габаритів. От як вийдеш на вулицю, так глянеш на все, то так, а в самій кабіні габарити тут я не відчуваю, що він дуже великий. Зручний, 8 ми на полі вже, обслуговуємо, дивимося, може які неполадки є, мажемо, дуємо його, продуваємо, бо ж теж, щоб не було пилі, бо ж тут пожежа може бути десь набагато набереться. І потім за годинку, півтори, агрономи скажуть в поле, вони тут керують вже, і ми всі радочками пішли один за одним. Підприємство «Вілія», нагадаю, має більше ніж 40 тисяч гектарів землі, а тепер уявіть, які об'єми хліба нас чекають на виході. Зібраний врожай відвантажують у фури. Як тільки фури із зерном заїхали на територію підприємства, відбираються зразки для визначення якості та інших характеристик вантажу. За допомогою камер можна стежити за рухом вантажівки. Потрібну для аналізу кількість зерна отримують через трубопровід. Від цього залежить, що будуть робити із зерном далі, чи вийде із нього якісне борошно. За це тут відповідає спеціальна лабораторія. Так як в нас є третій клас, ми його напряму не можемо використовувати, адже треба покращити ще певні борошномельні та хлібопекарські властивості цього зерна, для того, щоб в подальшому при виробництві хліба або інших кондитерських чи булочних виробів у нас був гарний товарний виріб, який готовий до споживання. Лабораторія оснащена спеціальними приладами, які визначатимуть клас, вологість, вміст клейковини, домішок та ряд інших властивостей відібраного зерна. Ось так, до прикладу, перевіряємо, чи є у зерні сміття або ж інші крупи, якщо так, поділяємо їх на групи. За декілька хвилин різні прилади визначають основні показники якості зерна. Технолог вже має представлення, що йому потрібно робити далі у виробничому елеваторі, як компонувати помельну партію. І далі вже займатися безпосередньо цим, також іншим зерном, яке потрапляє йому на переробку. Дані аналізів записують і тільки тоді машина вирушає на зважування. Після зерно вивантажують із автомобілів і воно потрапляє в елеватори. Елеватори призначені для прийому, сушіння, очистки та головне – зберігання величезних обсягів зерна. Ці споруди дуже функціональні порівняно зі звичайними складами.
Вони складаються із силосів висотою до 30 метрів і місткістю від 3 до 7,5 тисяч тонн. При зберіганні важливими є вологість і температура. Крім того, зерносховища призначені і для захисту від зовнішнього впливу, наприклад, атмосферних опадів, ґрунтових та поверхневих вод, гризунів, птахів та інших шкідників зерна. Елеватори зазвичай мають власну лабораторію і, як бачимо, розташовані поблизу залізничних колій. Давнину зерно на борошно мололи у водяних або ж відряних млинах. На Вілії згадка про щось схоже розташована при вході на офіс і слугує лише окрасою. Сучасний млин виглядає зовсім інакше. Ззовні спершу й не визначиш, що це і є борошномильний комплекс. Але потрапивши усередину, відразу помітно – час не стоїть на місці. Упродовж дня усі ці потужні механізми обслуговують усього 3 людини. Тебе весь поток переміщається повітропроводом. Транспортери закриті, переміщення все закрите, мінімум людського фактору втручання, і у тебе це все чисто. Є і ручні процеси управління, є автоматичні, є механізовані процеси, це все поєднується воєдино, і на виході ми маємо борошно. У млин сировина потрапляє із виробничого елеватора. Спершу пшеницю очищають від сміття, пилу та можливих металевих домішок. Далі вона проходить двоетапне зволоження та відволоження. Потім зерно розмелюють за допомогою спеціальних вальцьових верстатів. Цей етап називають дранним. І зрештою подрібнені продукти розсіюють великі сита, розташовані всередині цих машин. У результаті продукти поділяються на різні види за крупністю. Кінцевий етап – розмельний. Саме тут утворені продукти перетворюються на борошно вищих сортів. Готове борошно теж перевіряють на якість в спецлабораторії. Для цього лаборант відбирає зразки з кожної партії і перевіряє його за рядом важливих показників. На прикладі борошна вищого гатунку спробували перевірити його якість. Визначаємо вологість, крупність помелу, клейковину та ряд інших важливих показників. Насамкінець окремою транспортною системою готове борошно різних сортів доставляють на склад готової продукції. Фасують його по 2, 3, 5 та 10 кілограмів у картонні пакети або ж у великі мішки. Три основних напрямки ми працюємо з рітейлом, з торгові мережі. Це середній опт, це пекарні, кондитерські невеличкі, ну і крупні заводи. В середньому десь продається 100 тонн, напевно, що там в сутки, можливо, більше навіть. Тент в нас працює кожен день. Тобто тент – це 22 тонни машина, в яку ми грузимо борошно, в мішках, це мішки, вона їде. Так само є борошновоз. Борошновозами береться, ну, більший об'єм припадає на борошновози, тому що крупніші клієнти, вони беруть борошно безтарно, тобто насипом. То борошновозів так само може бути 3-4 в день. Ми клієнт орієнтовані, тобто потрібно вам борошно привезти завтра, ми стараємося його привезти завтра. Потрібно сьогодні, якщо вже край, ми привеземо сьогодні. Кінцева продукція прямує до свого споживача. І аби усі ці процеси якісно працювали в масштабах країни, необхідний якісний управлінський підхід. Хоча сам керівник запевняє, без команди нікуди. Креативні, молоді, толкові і з великим баченням, це з великим бажанням рухатись вперед. Це перше. Друге, наша команда не має вождя. Вони просто як вони є самодостатні і вони доповнюють насправді один одного. Ось так, пройшовши чималий шлях, борошно потрапляє до нас на стіл. На Волині ще чимало цікавих підприємств, тому ми й надалі розповідатимемо вам про їх роботу в телепроєкті «Made in Volyn».